Зараз хочу запросити з лекцією, яка не буде входити в частину балів по БПР. Оксана Вікторівна представить нам тему «Вибір засобів для індивідуальної гігієни ротової порожнини у пацієнтів із захворюваннями пародонту». Шановні наші колеги і слухачі офлайн і онлайн, так, ця доповідь не буде входити до набору балів БПР, але вона буде дуже актуальна саме для практичних лікарів, тому що зараз ми будемо знайомити вас з новинками бренду Lacolut. Це компанія, яка народилася в Німеччині і якій виповниться 100 років в наступному 2025 році. Завдяки найвищим стандартам якості Lacolut є актуальним у споживачів більше ніж 60 країн світу. 46 років тому, в 1978 році, доктор Пітер Тайс відкрив фармацевтичний завод в Гамбурзі, Німеччина. І з тих пір всі пасти Lacolut виробляються виключно на заводі в Гамбурзі. Стандартний бренд Lacolut включає не тільки всім відомі зубні пасти, які ви всі добре знаєте, але, можливо, не обізнані з новинками продукції, про яких сьогодні ми будемо вам розповідати. Зубні пасти, так, це добре, але є і відповідні ополіскувачі, і зубні щітки, і йорщики для інтердентальної гігієни, які так необхідні в пародонтології. І не тільки для профілактики карієсу зубів, з патологією прикусу, аномалією окремо стоячих зубів. А також велика категорія пацієнтів має протези зубні, які потребують догляду. Так от, цей догляд також представлений в лінійці Lacolut. Тому це є компетентним доглядом для зубів і ясен, який є комплексним, з доведеною ефективністю, досвідом майже 100 років, який виробляється на єдиному контрольованому заводі в Німеччині. Євросоюз Німеччина – це висококласний бренд, тому що є стандартні відповідні. І це не є профілактичні зубні пасти, вони є лікувальні профілактичні пасти, тому що вони підтверджені саме фармацевтичним виробництвом. Тобто в нас в Україні на ринку це є бренд номер один саме на фармацевтичному ринку. Чому так цікава ця продукція? Тому що це ексклюзивна зубна паста, ну, більш не включає лактат та алюмінію, ви знаєте, це брендове таке включення. І це сіль молочної кислоти, що має яскраво виражений в'яжучий протизапальний ефект. Про це сьогодні говорила професор Мазур Ірина Петрівна. І хочу сказати, що альтернатив дуже мало такому включенню. Я хочу зосередитися на складі трьох паст, які є провідними в лікуванні пародонтиту. І зубна паста номер один для захисту ясен від запалення – це є Lacolut Active. Спеціально для профілактики розвитку пародонтиту і стабілізації кровоточивості була розроблена ця паста. І вона є єдиною зубною пастою, що дозволяє знижувати і стабілізувати кровоточивість під час застосування. Тому що лактат алюмінію має в'яжучу, кровоспинну, протинавлюкову, тобто ущільнюючу, ясно, і антимікробну дію, викликає на поверхні слизової оболонки ротової порожнини та м'яких тканинах пародонта згортання та осадження білку, внаслідок чого тканини в обробних місцях ущільнюються, напряг спадають і вони стають малопроникними. Другий компонент складу цієї пасти – це флюорид натрію. Він показаний як криміналізуючий фактор, і він має протикаріозну дію. А ви знаєте, що при захворюваннях
Парадонту ми дуже часто стикаємося з проблемами апроксимального карієсу. І протикаріозна дія дуже важлива в наших засобах індивідуальної гігієни. А також третій компонент – хлоргексидин в малій дозуванні. Це є дієвий антимікробний захист, тобто він направлений на профілактику прогресування парадонтиту, ефективно пригнічує вироблення так званого мікробного нальоту. Але є ситуації, коли ми проводимо лікування парадонтиту і ми проводимо професійну гігієну порожнини рота, потім ми проводимо кюрітаж або закритий, або відкритий, і ми проводимо хірургічне втручання. Тоді на допомогу нам приходить паста, яка є новинкою, так як з'явилася і була розроблена лише в серпні 2022 року і має назву Лакалут Актив Плюс. Чому вона є особливою і чому вона призначається після саме лікування генералізованого парадонтиту на першій фазі, тобто після проведення первинного парадонтального лікування та на другій фазі хірургічного лікування парадонтиту. Тому що вона двофазна. Вона має червоний спектр або фазу і білий. Червоний спектр або фаза є традиційною, як і у попередньої пасти, тобто Лакалут Актив, і містить лактат алюмінію для запобігання кровоточивості ясень, також торид натрію і хлоргексидин. А також має білу фазу глюконат цинку, що бореться з неприємним запахом з рота, освіжає подих, забирає галітоз і має антибактеріальний ефект. А також гідроксиапатит, що ремінілізує, укріплює зубну емаль. Але не тільки зубну емаль, тому що після того, як ми стабілізуємо парадонтит, є ускладнення у вигляді гіперестезії твердих тканин зубів, тобто гіперестезії дентину через втрату цементу кореня зуба, через деменералізацію відкритих зубних канальців, ми маємо проблему гіперестезії. Це підвищення чутливих зубів від холодних, кислотних та механічних подразників. І саме ця паста нам допомагає не тільки подолати кровоточивість, але і зменшити гіперестезію чутливих зубів на 69%. Як показали дослідження, що були проведені в листопаді 2022 року у 20 пацієнтів, які двічі на день чистили зуби протягом 4 тижнів саме цією пастою. В них була зменшення гіперестезії зубів на 69%, а також зменшення індексу гінгівіту та індексу нальоту. Але ми маємо ще дуже цікаву новинку для вас, для того, щоб ви вміли розказати своїм пацієнтам, наскільки вона важлива для утримання здоров'я ротової порожнини, як призначати цю зубну пасту, за якими показаннями розповідаємо це саме для практичних лікарів. Тому що емаль – це найважливіша захисна споруда наших зубів. І паста, яку я буду зараз анонсувати, призначена для захисту і емалі, і ясен. Отже, причини руйнування емалі. Вони комплексні. Це комплексна мультифакторна проблема. І вона складається з місцевих та загальних компонентів. З місцевих компонентів це перш за все неправильна гігієна ротової порожнини, тобто застосування занадто жорсткої щітки або абразивної зубної пасти, або неправильне комбінування і жорсткої щітки, і абразивної пасти разом, поєднана з неправильною технікою чистки зубів. Окрім цього, молодь, яка тут теж присутня, думаю, погодиться зі мною, що багато хто любить газовані напої, особливо кока-колу, пепсі-колу та інші. А це призводить, поряд з вживанням кислотних продуктів, бачу вже я відклик, так і роблять, але ми теж декуди
п'ємо кока-колу, що сказати. І гіперестезію маємо. Головне, щоб знали, як з цим боротися і як допомагати пацієнтам. Отже, кислоти руйнують емаль і діють на зуби, і виділяються, вимиваються і кальцій, і фтор з емалі, і що? Сприяють демінералізації. Мало нам того парадонтиту, так ми ще й любимо пополохати порожнину рота кока-колою. Але це все добре, якщо нема захворювань соматичних. Але якщо пацієнт більш старшого віку і має соматичну патологію, ви ж знаєте, що є стан компенсації, декомпенсації і є посередині субкомпенсації. Добре, якщо ми компенсовані або субкомпенсовані. А якщо іде вже декомпенсація, і ми призвели до того себе неправильним харчуванням, що в нас розвився гіперацидний гастрит або рефлюкс езофагіт. Тоді заброс, що кислотомісних продуктів руйнує емаль, призводить до ерозії емалі і виникає захворювання. Також стреси, особливо хронічні стреси, призводять до появи мікротріщин емалі за рахунок того, що стрес знімається чим? Стисканням мускулів смасетер. І надмірне навантаження призводить до того, що ми починаємо стискати зуби, руйнуємо емаль вже 3 роки, а навіть, можна сказати, з початком ковіду ми маємо хронічне стресове навантаження. Тому ці проблеми є актуальними зараз. Отже, і зуби, і ясна в цілому складають таку систему, пов'язану дуже, яка і складає наше здоров'я ротової порожнини. Емаль зуба – це зовнішній шар, який захищає його від захворювань, пов'язаних з зміною кольору та карієсу. Коли зубна емаль ушкоджується, здоров'я нашої ротової порожнини знаходиться під загрозою, а здоров'я, ясно, також захищає зуби. Але наявність гінгівіту, особливо відсутність його профілактики та лікування, призводить до розвитку парадонтиту, що знижує опорну фіксацію зубів, які можуть розхитатися і бути передчасно видаленими. Тепер увага! Паста, третя вже в нас новинка, захист ясен і здорова емаль. Що вона робить? Вона захищає не тільки ясне від кровоточивості, тобто профілактує та лікує гінгівіт, а й знижує ризик розвитку парадонтиту. Спричиняє стабілізацію патологічного процесу в м'яких тканинах парадонта, ремінілізує і захищає емаль. Тобто оці два в одному поєднання зуби і ясна працює на протекцію і першого, і другого в цій пасті. Тому лакалит, лут, актив, присутні формули, все рівно зберігається традиційно лактат алюмінію, направлений на профілактику та лікування гінгівіту та парадонтиту і забезпечує ясен захист і стабілізацію проявів запалення та кровоточивості. Флорид натрію – профілактику розвитку карісу зубів і хлоргексидин – антибактеріальний ефект. А формула, що додається тут – і направлена на створення захисного щита для емалі, який розглоджує поверхню зубної емалі, діє як бар'єр для того, щоб патологічні агенти не руйнували наші поверхневі тканини зубів, складається з 4 компонентів. Це фосфат кальцію, фторид, гідроксіапатит і ксиліт. Отже, давайте розглянемо, що це. Фосфат кальцію зміцнює уражену емаль і робить її менш вразливою до бактерій. А фториди, тобто фторид натрію і олафлур, ремінелізують та запобігають подальшій дегенерації зубної емалі. Гідроксіапатит, всім вам відомий, його в деяких пастах просто гублять, тобто не включають. Або включають тільки його, не застосовуючи фториди. Тут є така комбінація, яка дозволяє забезпечити максимальну ремінелізацію поверхневих тканин
зуба. І що робить гідроксиапатит? Підтримує ремінералізацію поверхні зуба. Зуби стають більш гладкими, стійкими до кислотних атак. І ксиліт запобігає розвитку карісу, зміцнює зубну емаль, тобто пригнічує розвиток і фунгіцидний, і патогенних мікроорганізмів, а також сприяє ремінералізації твердих тканин зубів. Ще трошки досліджень з цього напрямку. Отже, липень, 22-й рік, були ґрунтовні дослідження проведені в Німеччині в клініці збереження зубів, пародонтології та превентивної стоматології. Це університетська клініка Заарлянду, Німеччина. І цей дослідницький проєкт показав, що через 12 годин спостерігання довготривалий ефект у вигляді зменшення утворення біоплівки присутній. Дослідження також показали, що довготривала дія після 12 годин має місце в розрізі зменшення утворення нової біоплівки. Тобто це є якраз такий засіб по догляду за ротовою порожниною, що буде попереджати утворення нової біоплівки. І пояснюється це передусім такими складовими, як вміст лактату, алюмініолактату і хлоргексиди. Диглюканату. І ще одним результатом цього дослідження стало те, що в окремих випадках наявність кластерів зубної пасти на розовній зубній емалі було підтверджено через 12 годин після споліскування. І це також можна пояснити складником гідроксіапатитом та компонентами крєпнію, тобто очисні зірочки, ті, які є, котрі затримуються у заглибленнях поверхні зубної емалі. Отже, при правильному призначенні паст, правильному підборі, знаючи діагноз пацієнта, лікар правильно назначає зубні пасти. І саме лікар може назначати і повинен засоби за доглядом гігієни порожнини рота. І було б непогано, якщо б на кожному першому прийомі кожен лікар-пародонтолог проводив навчання правилам гігієни і підбирав саме засоби індивідуальної гігієни перед тим, як проводити подальше лікування. Дякую за увагу. Слава Україні! Тепер у мене є зубна паста, яка робить більше. Лакалут Актив Плюс з плюсом активних інгредієнтів. Я використовую її для подолання проблем з яснами і неприємним запахом. Лакалут Актив Плюс з двофазною технологією активно долає кровоточивість ясен та дарує свіжий подих. Лакалут Актив Плюс – дія, яку відчуваєш одразу.